И чего нам делать? Пойдут они обратно в зерновую сделку, которая на 2 месяца, вы знаете, заключается, а Эрдоган оставит на 2 годах. Или не пойдут. Причем все это на фоне, кстати, я замечу, происходит того, что Эрдоган сделал те заявления во время визита Зеленского, которые он сделал, и касающиеся территориальной целостности государственного суверенитета Украины, и поддержки членства в НАТО, и строительство завода Байрактаров на территории Украины, и передачи гаубиц. Вот все это является фоном того, что были отданы вот эти старшие офицеры Азова Зеленскому, который прибыл с визитом. Так вот, я вам хочу, так сказать, отнесите, как я говорю, мои слова в банк и положите под депозит, что они вернутся в эту зерновую сделку. Представляете? Казалось бы, но они же должны сейчас возмутиться. Нам, значит, нарушили обязательства, передали азовцев Зеленскому, те триумфально вернулись обратно на родину и с высокой степенью вероятности вернутся на поле боя, как я подозреваю, и будут воевать. Вот. Ну, 5 человек, не 5 человек, но все равно эти люди являются образцом мужества, так сказать, заслуженными людьми, державшими оборону Азовстали и так далее. Ну, все понятно про них, там и так все знают. Но они обязательно вернутся и будут воевать. Может быть, они численно не сделают погоды, но как символ, стойкости, это, безусловно, очень вдохновляет и бойцов, и солдат, не только из Азова, но и других. И вот я вам хочу сказать, что именно таким образом и надо действовать с РФ. Я к этому пришел не просто как юрист, там, кандидат юридических наук, я рассуждаю как политик, конечно же, в первую очередь. Казалось бы, для такого, как я, человек, который должен уважать право, а я уважаю право, нужно рассуждать иначе. Нужно все время говорить о необходимости, принуждении, соблюдении права как важного условия. Знаете, как часто чистоплюи говорят, пусть Москва вот так себя ведет, но все другие не должны давать обратного примера. Наоборот, партнеры или там контрверсивные партнеры, там противники даже Москвы должны наоборот, не в пример Москве, соблюдать эти нормы международного права. Показать пример правильного отношения к взятым на себя обязательствам, там, нормам и так далее. Соблюдение этих норм международного права и так далее. А я вам говорю нет. А я отвечаю вам нет. Ну да, в этом политическом начале больше, нежели моего представление о праве как таковом, да, как юриста. А я считаю, что не надо соблюдать, обманывать, хитрить, изворачиваться, подставлять. Делать так, чтобы все было только хуже. Понимаете? И из этого хуже возникнут возможности, которые будь то Украина и вообще цивилизованный мир сможет использовать для того, чтобы исправиться с войной, исправиться с режимом этим людоедским Путина и так далее. А раз за разом эти примеры, посмотрите, как они демпингуют Москву. Ведь это же тоже происходит на фоне событий 24 июня, как только завершившихся, с Пригожиным, всем этим набором. А вдруг все осознали, что Путин не так силен, как кажется. И раз за разом эти действия, они будут показывать его слабость. Что с ним так можно, его можно швырнуть, понимаете? И все эти бандитские понятия, к которым раз за разом апеллируют наблюдатели, эксперты, они как раз-таки и работают, когда в одну сторону, когда один лох, а другой хитрожопый, понимаете? Путин себя лохом-то чувствовать не хочет. Он все время исходит из позиции хитрожопого, понимаете? А жизнь, она все время меняет местами вот эту доску, поворачивает, и вдруг ты то лох, то да, иногда везет, будешь хитрожопым. И поэтому киевскому руководству, я думаю, оно и без меня это знает. От того, что я банально эти вещи говорю, мало что меняется, потому что они там знают, что делать. Но, в принципе, для понимания, что разговаривать с Москвой на уровне, а вы соблюдаете Минские соглашения, как помните, вот это, под эту шарманку 8 лет, или еще что-нибудь, ничего не надо соблюдать. Заключили, швырнули. Вы помните, как Москва реагировала? Ой, нам рассказали, что, оказывается, Минские соглашения были притворные. Они нужны были для того, чтобы выиграть время. Для того, чтобы подготовить украинскую армию, вооружить ее, милитаризовать страну и так далее, и так далее, и так далее. А мы-то вот честные, хорошие и правильные. Да насрать, какие вы. Хорошие, вы правильные. В основе ваших действий изначально, как источник, стояло нарушение всего возможного, что предполагалось под этим международным правом, обязательствами, соблюдением, уважением государственного суверенитета соседней страны, уважением права народов,
на самостоятельную жизнь, на самоопределение в союзах. Сначала срочные новости. Чи стане Бахмут саме якраз отою останньою краплею для російського, не керівництва, саме для російського війська, і яке, ну, посипе ось цей картковий будиночок? Ну, я би цей будиночок не називав картковим, він такий доволі серйозний, і там вони тримаються доволі міцно. Що відбувається у Бахмуті і що в стратегічному контексті, треба розуміти. Склався так званий парадокс Бахмута. Це вже така воєнно-історична сутність, яку ще доведеться досліджувати. У чому цей парадокс полягає? Коли ми билися за Бахмут, ми мали доволі велику і потужну міську забудову. Росіяни все це перетворили у щебінь і практично не мають за що чіплятися. А панівні висоти навколо належать нам. Отже, це такий дуже хороший і якісний тир для нас. Чи може оцей парадокс Бахмута бути початком каскадного обвалу фронту? Може. Але є одна дуже серйозна умова. Треба, щоб ми цей контингент знищили, тобто взяли його в повне оперативне оточення. А ще краще, якби кілька тисяч росіян таки були уполонені. Отаке уполонення такого великого контингенту дійсно могло би надломити їхній моральний дух. Але жодним чином не можна недооцінювати нашого противника. Московити мають дуже специфічний менталітет. Вони готові помирати за родину, за Путіна, за величіє, за імперію і ще чорт зна за що. Це така історична дійсність. А що відбувається на інших напрямках, зокрема от на Таврійському напрямку? Що там зараз? Ну, я буду говорити загальними речами, тому що деталізовувати фронт, як на мій погляд, некоректно, бо противник розбирає кожне наше слово. Дійсно, у нас є непогані просування по південному напрямку, і феномен полягає у тому, що менша армія за чисельністю наступає на більшу армію, чим підірваний головний воєнний постулат, що та сторона, котра наступає, має мати перевагу у 3-5 разів, і що вона завжди зазнає більших втрат. Ні, не зазнаємо. Противник таки зазнає колосальних ушкоджень і техніки, і особового складу. І на мій погляд, головна тактика, котра обрана на сьогодні, логістично-вогневого зашморгу, тобто вибивання їхніх боєкомплектів у глиб території, таке себе виправдовує. Як казав американський шестизірковий генерал Джордж Першинг, піхота виграє битви, а логістика виграє війну. І от у цій частині ми намацали найболючішу точку противника. Але все ж таки чисельні потенціали неспівмірні. Пам'ятаємо, що 140-мільйонна нація напала на 35-мільйонну націю. І нам ще доведеться зробити багато важкої роботи. Я так розумію, що вагнерівці зараз не воюють на українських фронтах. Хто замість них? Та по великому рахунку не важить. Від перестановки до танків сума не міняється. Усі московити є поганими, як такі. І ми маємо думати про боєзапаси і швидкість перезаряджання кулеметів. Стрічок для того, щоб умогилювати їх у наших степах. А якщо бути об'єктивним, то вагнерівці, направду, були найбоєздатнішою частиною московського імперіалізму. Я саме так висловлююся, бо офіційно до армії вони не належали. І все ж таки вони просунулися на 95% на Бахмутському напрямку. Тобто це дійсно була доволі серйозна корпоративна сила, і як не дивно, вони мали свою хай кримінальну, специфічну, але ідеологію. І те, що їх десь замінили на мобілізованих чи частково на регулярних, то це скоріше нам у плюс, а не в мінус. Сьогодні міністр оборони Олексій Резніков повідомив про випробування української станції радіоелектронної розвідки і показав це відео. Що це за станція і наскільки ми маємо потужності для виробництва такого виду? Є таке правило, що якщо вже зброю показують повністю і засвідчують її для широкого загалу, то це означає, що вся експертна робота і найголовніше технологічні ланцюжки побудовані. На цю хвилину усе управління військами перебуває у так званому радіоелектронному режимі. І от заглушувати оті всі потоки, ставити найрізноманітніші перешкоди, щоб війська не мали управління, і покликана оця станція, якщо мені пам'ять не зраджує, ця станція називається «Інгул». Якщо ми її задекларували, значить, у частині кінцевого продукту вже є достатня кількість, і це дійсно покращить процеси заглушування противника, а отже, краще будемо його винищувати. Але жодним чином не треба очікувати від цього озброєння, бо це озброєння, а не зброя якихось мегапараметрів, котрі завтра допоможуть нам перемогти у цій війні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.